ранку, друзі, знову вітаємося із вами, вітаємося з нашим сьогоднішнім гостем, отець Василь Копен, священнослужитель Мукачівської греко-католицької єпархії. Сьогодні будемо говорити з ним про цінність родини, адже Міжнародний день сімей сьогодні відзначаємо. Доброго ранку. Доброго ранку, Христос воскрес. Воістину воскрес. Хочеться от розпочати, можливо, десь такої невтішної статистики. В Україні розпадається кожен другий шлюб, і ми вже з вами поза ефіром з'ясували, що Закарпаттю ця тенденція непритаманна, у нас ситуація трохи краще. Тим не менше, от чи справді все так погано, і в чому причина такої великої кількості розлучень? Ну, в дійсності так, статистика нам доводить, що воно насправді є так, але можемо дивитися в корені, що ми називаємо шлюбом. Якщо ми шлюбом називаємо певні стосунки, які зареєстровані перед державою, то це не означає, що це ще шлюб. Це перший старт для церкви. Шлюб – це є обряд вінчання, тобто людина дає обіцянку перед Господом Богом, зобов'язання перед Господом Богом бере перед цією особою, перед самим Господом Богом і перед суспільством. І ось тут, коли ми говоримо з цієї точки зору, то тут дуже багато виникає у нас запитань. Але в дійсності статистика така є, але ця статистика провокована вже самим суспільством, що суспільство на даний час виховалося до такого стану, що воно не готове брати на себе обов'язки. Ну і тоді, якщо ми не готові брати на себе обов'язки по відношенню до сім'ї, то чим би нам нарікати по відношенню до державних діячів? Якщо немає відповідальності перед сім'єю, то як може бути відповідальність перед державою чи перед суспільством? Тобто немає відповідальності у людини? Ну, це первинна причина. Я так спостерігаю, що це є найглобальніша причина в теперішньому суспільстві. Це є відсутність відповідальності. Чи можна говорити про те, що от молоде покоління не віддає собі якось невідповідальне і справді, от вони не розуміють, що родина – це не лише гарні фото десь в соцмережах, це не лише спільний відпочинок, а це іноді проблеми, які доводиться вирішувати, і от коли постає ця проблема, вони її вирішити не можуть, бо вони на це не налаштовані, ну, чи як? Ну, у нас так, взагалі, система виховання, вона так збудована, що ми не привчаємо нашу молодь до відповідальності. До відповідальності за себе самого, відповідальності за оточуюче середовище, відповідальне за твою поведінку. У нас досить такі ліберальні способи виховання, які ми калькуємо просто з Європи чи з Америки. А ця ліберальність не виключає відповідальності. Бо якщо ми подивимося на системи виховання в школах, які є в Америці чи в Європі, ну, то від початкової школи там є повна відповідальність за твоє майбутнє. І це прекрасно розуміють. Якщо ти в початковій школі, четвертий клас, ти не є відмінником, ти не відповідаєш стандарту, який пропонує тобі держава, то вже тобі нічого сподіватися бути лікарем або ж юристом. Вже від моменту. І ось так формується. З іншого боку, потім воно відбивається, що ти відповідальний чомусь одному, а вже сімейні стосунки – це вже щось не таке, то можна їх, це якась така віддушина, щоб можна, якщо мені сподобається, якщо мені буде потрібно, то я їх, як кажуть, буду з ними щось робити. А відтак, розумієте, це є сама найбільша проблема на даний час, бачу, це брак відповідальності. Якщо ми поговорили про шлюб і з вами дізналися, що це от, дійсно такий свідомий має бути вибір, свідоме рішення, то розлучення, протилежна сторона, зустрічаємося із ним. Взагалі ставлення церкви до розлучення, наскільки от, зрозуміло, що має бути все ж таки відповідальність, якщо цієї відповідальності немає? Ну, ставлення церкви до розлучення – це вже як виняток. Найперше, церква працює над тим, щоб були міцні сім'ї, міцне подружжя. І на цьому церква найбільше наголошує і тут найбільше присвячує своєї праці, активної соціальної праці, підтримки сімей, молодих подружж, даючи їм основу і навчання, і опіку як таку. А вже як крайній випадок, то є в церковних канонах певні крайні випадки, в яких церква дозволяє найперше, є такий церковний термін, сепарація подружжя, що подружжя вважається дійсним, але живуть окремо
через визначені певні труднощі, певні проблеми, або ж є інакше пояснення, не розлучення, а уневажнення подружжя, де церква проголошує, що з певних причин, які відбуваються у подружньому житті, які вже прогнозовані заздалегідь, церква проголошує, що це подружжя є недійсне перед Господом Богом від самого початку. Тут можемо перерахувати, є різні причини. Чи то є статеве безсилля, чи то є нерозуміння істотних обов'язків щодо подружжя, чи це є фізичне насилля і ще деякі певні фактори. Але це є ті основні фактори, над якими, якими церква користується, щоб допомогти страждаючій стороні, яка страждає, мати нове життя чи світле життя. Церква опікується навіть розлученими, як такими. В житті кожної родини бувають кризи, це ми вже сьогодні говорили, трошечки так розбирали. І як їх долати? Тобто, що каже церква? Ну, не говоримо про саму кризу, як таку. Ми говоримо спочатку про суть подружжя. На чому подружжя основується? Основою подружжя – це є любов у відповідальності. І якщо людина зберігає любов у відповідальності, то труднощі, чи можна так сказати, сімейні кризи, вони не стають катастрофою. Вони стають можливістю послужити один одному і разом перейти. Тому що найбільш об'єднуючим фактором для подружжя чи для будь-якого суспільства не є вже самі досягнення, але шлях і спосіб, як вони до цього дійшли. І оцей шлях і спосіб, дуже часто ми забуваємо про це, що нас об'єднує процес, а результат – це лише показ того, яким був прекрасний процес. Так, в мене питання. Знаю, що от в Україні, на Закарпатті, от і в Мукачеві церква готує майбутнє подружжя, от не знаю, як правильно це називається, але розповідають, що взагалі їх чекає. Наскільки змінюється їхнє уявлення в процесі вашого, так мовити, навчання? От, і чи бували випадки, коли от люди не доходили до вінчання в процесі от таких навчань? Ну, особисто я маю 10 перешлюбних наук, плюс одна зустріч з батьками. Молодого подружжя, яке бажає вступити в подружній союз. На даний час, за 13 років активної праці, я відмовив під час перешлюбних наук 134 пари. Ох, у вас є свій статистика. Моя статистика. 134 пари за 13 років. Вважаю, що це невелика кількість, хоча можна би було більше постаратися, але вже залежить від свободи людини. Не можеш ти людині сказати прямо в очі, що думай, або ви приречені на страждання, або ваші уявлення про подружжя є дуже такі далеко, і вам, можливо, не по дорозі. Але я дякую Господу Богові, що мені вдалося достукатися, принаймні, до цих, яких я бачив, що їм буде важко. А з тими, які вже є, то я стараюся працювати і після одруження, щоб ми запрошуємо їх до церкви, і маємо різні можливості, щоб вони приводили своїх дітей і самі приходили, якщо мають труднощі. Тобто процес виховання подружжя не закінчується. Що зазвичай на цих зустрічах намагаєтеся донести до людей? Ну, зазвичай я намагаюся пробудити в людині відповідальність. Тому що про любов не можемо заперечити. Любов ми не можемо виміряти як таку. Тобто любов вимірюється часом, жертвенністю. І заперечити те, що людина має почуття любові, чи приязні, чи симпатії один до одного, і заперечити не можна. Просто цю любов направити у відповідне русло до того, що собою являє любов. Що це не є лише все прекрасне, але це є найперше, що це є жертвенність і самопосвята. І коли людина готова до жертвенності, ну, це є найбільший вияв любові. Що для себе має усвідомити кожен з членів подружжя для того, щоб орієнтуватися якраз на збереження сім'ї? Ну, це для мене дуже, дуже цікаве запитання, тому що коли починаю я перешлюбні науки, то перше запитання, таке бліц-опитування –
нащо вам то здалося? Помню. Ну і всі такі, всі тоді починають щось видумовувати, щось думати, бо я хочу сім'ю, бо церква, бо перед Богом, перед Господом Богом. Ну і дуже мало з тих пар, які дають мені добру відповідь, на що їм це потрібно. І дуже мало говорять про те, що вони люблять один одного. А це є основа основ. Якщо вони люблять, то вони повинні працювати над тою любов'ю. І це є основа. І ми, якщо ми любимо, то любов – це є процес. Це не є стан. Бо станом може бути і горизонтальний стан, або інший, а це є постійний процес. І дбати про свою любов, дбати про неї постійно, розвивати свою любов – це є основа подружжя. От я пам'ятаю, ми коли ж з вами про це спілкувалися, і от ви для нас сказали, ви нам так поза ефіром сказали, що немає нічого складного у сімейному житті. Для жінки це головне турбота, для чоловіка відчуття постійної потрібності. І я це запам'ятала, до речі, і от в цьому вся таємниця сімейного життя. Ні, це не таємниця, це є такі основи, які допомагають. Тому що людина розвивається і людина змінюється в процесі. Тобто ми дозріваємо до чогось. І в якийсь певний момент мені це було важливо і це найбільш необхідно. Прийшов там 10-15 років, мені це не стільки важливо, я вже маю інші наголоси. Але головне в подружжі – спілкуватися, говорити про свої почуття, говорити про свої емоції як такі. І тоді ми знаємо найінтимніші сторони нашого життя. Тобто нашої людського серця, людської душі і людської потреби. Тому що наші потреби, вони так само зростають або змінюються. І якісне спілкування, налагодження якісного вирішення сімейних конфліктів і турбота про любов і один одного – це є запорука ж, ну, так, золотого або діамантового весілля. Дякуємо вам за те, що сьогодні розказали дуже багато цікавого. Нагадаю нашим глядачам, отець Василь Копан, священнослужитель Мукачівської греко-католицької єпархії, був у нас сьогодні в гостях. Говорили ми з ним про шлюб, про шлюбні науки, сімейні цінності. Нашу розмову традиційно шукайте на нашому ютуб-каналі телекомпанія М-Студіо. Прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами.